Волейболістки з Кабалта звикли до постійних важких тренувань, тож розважальна програма, яка включала захоплюючі та цікаві конкурси, в яких із задоволенням брали участь юні спортсменки, подарувала їм чимало позитивних емоцій. Сьогодні ми з вами зібрались у цій затишній залі, аби навести тут трохи шороху та шуму. Тож я вітаю вас на святково-розв'яжальній грі «Хто зверху?». Ця наша гра присвячена була Дню молоді. Трішечки ми, звичайно, з запізненням, але ніколи не пізно. Юність – час окрилених мрій і творчого дерзання. Роки пошуку незвіданої дороги, різнобарв'я життя. Юність – це молодість. Здоров'я – це віра у завтрашній день. Мабуть, не випадково День молоді ми відзначаємо 12 серпня – найтеплішу, найпрекраснішу сонячну пору року. Адже саме молодість випромінює тепло і любов. Саме молоді спочатку вчитися, а потім працювати на благо нашої держави. Саме вам, молодим, будувати нашу незалежну Україну. Тож дозвольте привітати вас із святом, із Днем молоді. Ви знаєте, нещодавно я дивилася неймовірний фільм, мабуть, ви також його дивилися, «Диявол носить Прада». Хто дивився? Головна героїня Енді весь час намагається подружитися зі своєю колегою Емелі. Емелі ж ставиться до неї відверто негативно увесь фільм. Незважаючи на допомогу Енді, Емелі ненавидить її невідомо за що. Наприкінці фільму Міранда, головний редактор журналу, в якому працюють дівчата, радить Енді переступити через голову Емелі, аби стати успішною. Ця сцена викликала у мене подив, якщо чесно. Невже жінки повинні ненавидіти одна одну і постійно конкурувати, як на роботі, так і в особистому житті? У кінці фільму Енді відмовляється робити таке з Емелі. Подруги вони чи ні, але жіноча толерантність та людяність перемагають пусті амбіції. На роботі, в особистому житті, у сім'ї жінки стоять одна за одного рою. Ми маємо не забувати, хто ми є. А також не дозволяти стереотипам соціуму нав'язувати нам, що ми думаємо про ту або іншу жінку. Справжній успіх – це створювати власний шлях наперекір певним стереотипам. Стосунки між жінками і конкуренція. Чи існує жіноча дружба? Дати відповідь на це запитання ми не в силах, а от дати відповідь, хто зверху, ми сьогодні зможемо. У нас сьогодні дует двох чудових команд. Дівчат, які завжди йдуть пліч-опліч. Цілеспрямованих, ерудованих, веселих та сміливих. А сьогодні вони будуть змагатися у запеклій боротьбі, щоб вирішити, хто ж зверху. Отже, зустрічаємо команди учасників. Команда «Червоні» та команда «Чорні». А визначити, хто ж переможе в сьогоднішньому нелегкому двобої, люб'язно згодилися суддя найвищої категорії, пані «Справедливість» Товстуха Наталія Федорівна. Тож її слово. Шановні дівчата, в першу чергу я хочу привітати вас з тим, що ви є сьогодні в нашій гостинній Балтській громаді. Адже ми щиро вас вітаємо з цим, сподіваємось на те, що вам тут буде класно, що ви отримаєте певне задоволення від того, що ви граєте в нашому спортивному клубі. Так, дійсно, День молоді відзначався в Україні 12 серпня, це Міжнародний день молоді. На жаль, на долю нашого українського народу, на долю української молоді лягло дуже тяжке випробування на сьогодні. Адже наша молодь сьогодні захищає нашу незалежність, наша молодь сьогодні активно волонтерить, наша молодь сьогодні активно закуповує військове обладнання і передає військовим на передову. Наша молодь сьогодні активно закуповує продукти харчування, питну воду, медикаменти і везе на Херсонський напрямок, бо там це треба. Наша молодь сьогодні захищає під прапором нашої держави спортивні олімпи на міжнародних і європейських аренах. І надзвичайно приємно відзначити те, що ви такі молоді, чарівні. З першого погляду дуже-дуже ніжні дівчата. Ви будете захищати нашу, ви будете прославляти нашу Балту.
таку малесеньку балту, да, Одеської області на європейському рівні, на всеукраїнському нашому рівні. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, гарного настрою, жити в мирній, потужній, економічно потужній країні. І сьогодні чому саме тут ви є учасниками цього заходу? Щоб ви емоційно перезавантажили, щоб ви отримали задоволення, щоб ви краще, ще краще один з одним познайомились. Тож, щиро вас вітаю і бажаю вам всього найкращого. Нехай перемоги сміші. Отже, на шляху до перемоги у кожної команди є 6 конкурсів та фінальне завдання. Команда переможець у кожному конкурсі до виграних балів за конкурс може поповнити свою скарбничку ще на 5 балів, якщо зможе розв'язати бонусне завдання. Якщо команди набрали рівну кількість балів, проводяться дивоглядки. Якщо все зрозуміло, то ми будемо починати. А тільки спочатку нам потрібно визначити, хто розпочне першим. Капітани команд, зіграємо в чувачі? Прошу. Виходите, так. Так. Отже, чувачі. І у нас починає команда чорних. Отже, перший раунд. Перший раунд «Вірю, не вірю». Сучасна молодь використовує так багато англіцизмів, що розуміти їх мову без словника буває важко. Протягом всієї історії людства існував конфлікт поколінь. Старші люди конфліктували з молоддю, а знайти спільну мову було все важче. Молодіжний сленг завжди був темним лісом для їхніх батьків. Тож пропоную вам перевірити свій словниковий запас молодіжних слів. Кожній команді по черзі читаю слово та його твердження, а члени команди повинні вирішити, правдиве воно чи ні. За кожне правильно вгадане твердження команда отримує 1 бал. В цьому раунді ви маєте можливість заробити 10 балів. В цьому раунді ми граємо не на час, тому ви можете порадитися і дати мені відповідь. Добре? Ви готові? Так, отже, у нас починає команда чорних. Аб'юз. Фізичне або психологічне насильство в сім'ї або відносинах. Ви мені кажете, так чи ні? Так. Правильно. Далі. Агритися, злитися. Правильно. Зашквар, маячня або якась нісенітниця. Зашквар – це маячня або якась нісенітниця? Ні. Все правильно, тому що це негідний вчинок, який псує репутацію. Правильно. Крінж – почуття близьке до іспанського сорому, коли людина відчуває незручність і сором за свої або чужі дії. Правильно. Хейтити – поважати або любити. Хейтити – це ненавидіти та зневажати. Правильно. Байт – провокація. Байт – провокація. Правильно, це провокація, тому невірно. Шарити. Добре розбиратися в чому-небудь. Так. Правильно, молодці. Так, далі. Токсик. Токсична людина, яка постійно скаржиться, ниє і псує іншим настрій. Так. Правильно, зараховуємо бал. Орати. Голосно кричати або верещати. Ні. Молодці, правильно, тому що це голосно сміятися над чим-небудь. І останнє, ізі, легко. Правильно, молодці. А тепер запитання до команди червоних. Бро, друг, товариш. Правильно. Діч, це правдива інформація.
Правдива. Правильно, молодці, тому що це якась маячня або нісенітниця. Душніла. Нудна, дріб'язкова людина. Молодці, це правильно. Жиза. Нісенітниця або ж вигадана історія. Молодці, тому що це життєвий випадок. Пруф. Це доказ. Молодці, правильно. Хайп. Галас. Раптова популярність. Бурхливі обговорення, події, персони. Правильно, молодці. Шеймити. Популяризувати або хвалити. Молодці, тому що це навпаки соромити. Зумери. Це молодь та підлітки. Зумери. Що ви скажете, це так або ні? Правильно, молодці. Далі, ролф. Це жарт. Що ви кажете? Так? Так, молодці. Тролити. Знущатися, виводити когось із себе, щоб посміятися над людиною. Тролити. Правильно, молодці. Ну що ж, перший раунд завершено, ви молодці, як то кажуть, пройшли його на ізі. А який результат нашого першого раунду знає наша пані суддя? У першому раунді команда чорних здобула 8 очків, команда червоних здобула 10 очків. Молодці! Отже, у нас бонусне запитання до команди переможців у цьому раунді, тобто до команди червоних. Отже, дівчатка, який відсоток юнаків та дівчат першими йдуть миритися з батьками, коли між ними виникають непорозуміння? Хочу вам сказати, що похибка у відповіді у вас може бути 10%. Отже, відповідь команди 25%. А зараз дивимось на правильну відповідь. Правильна відповідь 89. Ви взагалі не вгадали. Тому 5 балів ми не зараховуємо команді. Ну така статистика, дівчатка. Раунд номер 2. Збери літери. Мені потрібно від команди 4 учасники. Від вас. Почнемо з вас. Отже, кожен має на собі попереду та позаду приклеєні літери, а це означає, що у нас другий раунд «Збери літери». Зараз я буду зачитувати вам запитання, а ви з цих літер формуєте відповіді і складаєте з них слова. Читається слово зліва направо. На все про все у вас буде 60 секунд. Чим швидше і швидше ви виконайте завдання, тим буде краще. За кожне вгадане слово команда отримує 1 бал. Всього можна отримати 8 балів за раунд. Отже, зараз ми включаємо наш секундер. Поїхали. Птахи, що грошей не клюють. Правильно. Оправа для картини. Правильно. Максим для друзів. Макс. Правильно. Що відсутні у білих віршах? Рима. Правильно. У тварини лапа, у людини. Біополе людини. Біополе людини. Все, час, все, хвилина. Молодці, дівчата. Ви готові, дівчата? Отже, поїхали. Французький кутюр'є Крістіан. Діло.
правильно. У лосося червона, в осетра чорна. Правильно. Актриса Найтлі. Кіра. Морський мешканець, який ходить боком. Дошка з коліщатами, скейт. Правильно. Син Дедала. Пошкоджений або неякісний товар. Молодці. Якраз закінчилась хвилина. У дуже важкому другому раунді червоні заробили 5 балів, відгадали 5 слів, а чорні заробили 6 балів, відгадали 6 слів. Отже, бонусне питання для команди чорних. Скільки відсотків чоловіків допомагали піднести сумку незнайомій жінці? Отже, ваша відповідь 77%. Якби ви сказали, не зараховуємо 5 балів, трішечки зовсім дівчата не вгадали. Отже, поїхали далі. У нас третій раунд. Третій раунд. Відгадай пісню. Мені потрібен один учасник з команди, який прослухає в навушниках пісню та буде показувати її пантомімою. А команда повинна відгадати її назву за 60 секунд. Виграє та команда, яка швидше по часу відгадає загадану пісню. У цьому раунді можна отримати 10 балів. Отже, починаємо з команди чорних. Вишні, вишні. Так.
червоних, вони найшвидше справилися з цим завданням. Отже, дівчатка, для вас бонусне запитання. Який відсоток молоді віком від 14 до 35 років проживає на території України на даний період часу, тобто враховуємо також, яка ситуація зараз в нашій країні? Отже, ваша відповідь – 40%. Дуже звичайно шкода, але за підрахунками на даний період часу всього 24% від загального населення проживає у нас молоді від 14 до 35 років. Отже, а у нас з вами четвертий раунд. Четвертий раунд під назвою «Хто я?». Від кожної команди мені потрібен один учасник. У вас за спиною буде малюнок персонажу. Ви маєте задавати своїй команді питання так, щоб вони могли вам дати відповідь «так» або «ні». Ну, наприклад, я людина, я жінка, чоловік, персонаж. Ось так. Виграє та команда, яка швидше по часу відгадає загаданий персонаж. У цьому раунді також можна отримати 10 балів. Отже, давайте почнемо з команди червоних. Все, ви готові? Давайте. Я чоловік? Так. Да. Мужчина? Так. Да. Актер? Ні. Українці? Так. Ні, ви вже актер. Ні. Український? Так. Пузатий? Ні. Уже може трошки. Та ні. Молодці! Ви вгадали персонажа на 27 секунді. Отже, наступна команда. Поїхали. Я живе, не живе? Живе. Живе? Так. Людина. Так. Актер? Так. Зарубіжний фільм чи наш? Зарубіжний. Шрек. Містичний волшебник? Так. Гаррі Поттер? Так. Молодець. Ви вгадали персонажа на 13 секунді. Молодці, дівчатка. І для вас бонусне запитання. Давайте угадаю. Давай. Сонька, ну? Який відсоток дівчат писали брехливі коментарі під світлинами подруг в соцмережах? Соня, дуже багато. 25% ваша відповідь. 43%. Ми не зараховуємо 5 балів бонусних. А зараз, дівчатка, для вас невеличка музична перерва. Думала дівчина, що без нього і з-під ніг земля піде, що без поцілунку сонце на землі знов не зійде. Плакала дівчина, що душа її самотня я була, і лише калина їй свою історію розповіла. Плакала калина від щастя до вічаю, що любов, любов не може бути вічною. Плакала калина, що душа самотня я, що її любов одна. Думала дівчина, що її життю без нього вже кінець. Думала, не будуть разом двоє люблячих сердець.
з вами п'ятий раунд. П'ятий раунд – суперники в ряд. Отже, в цьому раунді командам потрібно виставити своїх суперників в ряд відповідно до завдання, яке буде поставлене перед вами. У кожної команди буде однакове завдання. Вам потрібно буде розставити від найбільшого до найменшого своїх суперників за кількістю підписників в Інстаграмі. За кожну правильну відповідь команда отримає 1 бал. Отже, команда виходить в центр залу, дівчатка стають, як стануть, а ви повинні розставити своїх суперників від першого, від найбільшого до найменшого за кількістю підписників. Отже, ну давайте почнемо вже з червоної. Тобто ваша команда повинна зараз порадитися і вирішити, в кого найбільше підписників, в кого найменше. Зараз будемо дивитися правильну відповідь. Отже, на першому місці з найбільшою кількістю підписників у сумі 4540 читачів у нас Карасьова Анастасія. Це правильна відповідь. Тобто 1 бал вже є. На другому місці з кількістю 1873 у нас Стрельбицька Анастасія. Правильно. На третьому місці з кількістю 812 читачів у нас Малишева Анастасія. На четвертому місці з кількістю підписників 613 у нас Ногіна Ірина. Тобто неправильно. На п'ятому місці повинна бути Дрьомова Валерія з кількістю 408. І на шостому повинна була бути Склярова Дар'я з кількістю 320. Отже, у нас всього-навсього 3 бали отримує команда чорних. Все, це ваша остаточна відповідь, так? Отже, на першому місці з кількістю читачів 1325 повинна бути Горбаченко Анастасія. На другому місці з кількістю 946 читачів Лиса Анна. На третьому місці повинна бути Волченко Катерина, 882 читачі. На четвертому Ратій Ксенія, 872. Тобто на четвертому неправильно також, так? Да? На п'ятому Березовська. Ну, я була на... Все, тому неправильно. Березовська Анастасія, 599. І на останньому місці Калашник Софія, 144. Тобто відгадали, так? Тобто ви отримуєте всього-навсього 1 бал. Отже, у цьому раунді у нас перемогла команда чорних, так? І для вас, дівчатка, бонусне запитання. Який відсоток представниць прекрасної статі зберігають брендові пакети після покупок у бутиках? 80. Ваша відповідь – 80%. Відповідь 44%. А ми з вами переходимо до 6-го раунду. 6-й раунд «Відгадай мене». На екрані будуть з'являтися фото видатних людей. Ви повинні назвати їх ім'я та прізвище або творчий псевдонім. Гравці команди стають у колону і по черзі відгадують знаменитостей. Якщо гравець невірно назвав або зовсім не знає, хто на екрані, поступається місцем. І так продовжується, поки не закінчується 1 хвилина. Виграє та команда, що за хвилину дасть більше правильних відповідей. Отже, починаємо з команди червоних. Отже, ми будемо починати. Оля Полякова. Блин.
Думайте, думайте. Правильно. О, на тебе побілецько. Правильно. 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 І стоп. Отже, час пішов. Правильно. Не знаєте? Поїхали далі. Поїхали далі. Правильно, зібро. Правильно. Далі? Далі, так? Це Емілія Кларк. Правильно. Ні, це Ніна Матвієнко, неправильно. Все, час стоп. Останнє не відгадали, ні. Отже, у нас фінал. Фінал називається «Хто швидше?». Заключний раунд. Кожна команда буде мати 15 повітряних кульок. За 2 хвилини часу ви маєте їх надути і перекинути на сторону суперника. Виграє та команда, на чиїй стороні менша кількість кульок. За результатами 6 раундів у нас рівний рахунок 32-32. Отже, 3, 2, 1. Поїхали! Ось кулька. Так, так, так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І десь я бачила ще ось 8 і 9. Ось у вас під ногами. Правильно? А тепер поїхали сюди. Тут 9, запам'ятовуємо. Тут у нас 2, 3, 4. Можна я отак от пройду? Деякі полопали, чула там, так? 5. Отже, у фінальному конкурсі у нас перемагає команда червоних. У них 5 кульок, команди чорних 9, по-моєму, якщо я не помиляюсь. 10 балів отримує команда червоних. І це наше було фінальне завдання. Шановні наші учасники, сьогодні було таке розважальне мероприятие. Перемогла дружба. Я впевнена в тому, що ви дійсно справжня команда. Команда, яка налаштована на перемогу. Команда, якій будь-який суперник зовсім не страшний, тому що ви суперові, ви класні. Ми вас цим вітаємо і бажаємо найкращих перемог. Лягайте з метою, а просипайтеся з ціллю. Нехай всі ваші мрії здійсняться. І від нашого відділу сім'ї молоді та спорту, від Балтської публічної бібліотеки, ми підготували вам невеличкі сюрпризи пам'ятні. Ви
стали ще більш єдними, ви стали ще більш сильнішими. Я хочу ще ось вам подарувати такий кубок. У вас багато перемог, ви великі молодці, ви єдиний організм. Я вас вітаю і хочу вам вашу копілочку подарувати ще такий кубок. Не волейбольна перемога, але хто зверху, це також невеликий внесок у вашу спільну перемогу. Будь ласка. Приходьте до нас, відвідуйте бібліотеку, і я сподіваюся, що у нас не останній з вами такий захід, так? Ми ще щось вигадаємо, придумаємо, повеселимося з вами і наведемо тут трошки шороху. Дякую вам, дівчатка, що ви сьогодні до нас завітали. До нових зустрічей! Сьогодні амбітна та цілеспрямована молодь створює, об'єднує, волонтерить, підкорює, бореться, здобуває, будує та надихає. І кожен з них країнотворець, кожен – молоде серце України, переконана начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Балтської міської ради Наталя Товстуха. Наша молодь захищає незалежність нашої країни зі зброєю в руках. Наша молодь сьогодні активно волонтерить. Наша молодь сьогодні проявляє себе неймовірно сильною нацією в тому плані, що закуповує військове обладнання, закуповує дрони, передає їх на передову. Наша молодь сьогодні під прапорами нашої України доводить на міжнародних спортивних аренах, що Україна – це сильна нація. Організатори заходу старанно готувалися, аби дівчата змогли відволіктися та налаштувати себе на позитив для подальшої наполегливої роботи. З якою метою сьогодні був проведений цей чудовий захід для волейбольної команди? Ну, по-перше, з тією метою, щоб дівчатка трішечки відволіклися, розслабилися, отримали багато позитивних емоцій, тому що, як ми знаємо, вони завжди в якихось турах, в іграх, вони завжди на змаганнях, тобто завжди напружені, такі завжди в бій. А сьогодні ми захотіли подарувати їм трішечки таких позитивних, веселих емоцій, щоб вони розслабились і просто відпочили. Не приховують своїх вражень учасниці розважальної програми. Емоції прекрасні, це вийшла дуже хороша емоційна розрядка для нас, бо в нас трошки зараз важкі тренування, втягуємося, в форму входимо, і через це потрібно було таке, тому що було трошки важкувато. Я думаю, що всі дивилися шоу «Хто зверху», тому так, чудові були конкурси, цікава така розважальна програма, дуже сподобалась. Ми одразу після тренування сюди прийшли, тому так, це така розрядка для нас була. День молоді для молодих і перспективних гравчинь СК «Балта» та працівниць міської публічної бібліотеки, інших гостей та запрошених видався неймовірним. Посмішки, відверті відповіді, сприятлива атмосфера налаштували всіх на одну хвилю радості і позитиву. Наша знімальна група долучається до всіх привітань на адресу молоді і звертається до всіх телеглядачів. Пам'ятайте, молодість не залежить від віку, вона живе в душі. Юлія Бурка, Юрій Балагула, Балінформ компанія.